слива родом із Азії. Існує близько 250 сортів. Сказати, які з них більш чи менш корисні, важко. Однак кожен сорт має свій, відмінний від інших, набір вітамінів. Например, в более черных сортах слив содержатся витамины П, и в них больше пектина. То есть тем, кто хочет похудеть, лучше употреблять более темные сорта слив. Слива вміщує в своєму складі також мідь, фосфор, кальцій, залізо, тому її можна вживати при захворюваннях крові. Пектин у цьому фрукті допоможе вивести холестерин. Отже, хочете очистити та збагатити свій організм вітамінами – вживайте сливи. Тому з захворюваннями серцево-судинної системи пацієнтам теж желательно употребляти даний фрукт. До вашої уваги коротенький рецепт під назвою «Сливова нутелла». Відділяємо кісточки від слив, нарізаємо маленькими кубиками, ставимо на повільний вогонь. Додаємо цукор за смаком, можна мед. Чекаємо, поки слива пустить сік. Далі додаємо какао, доводимо до кипіння, остужуємо, намазуємо на хлібець або шматочок хліба, посипаємо подрібненими грецькими горіхами. Корисний сніданок готовий. Людям зі зниженою кислотністю рекомендується вживати 50 грамів слив на чи, щоб покращити работу шлунку. Точно так же можно добавлять их в различные фруктовые салаты. Есть так называемая сливовая диета, когда вы употребляете в пищу, будем говорить так, легкая пища, это около 1200 килокалорий в сутки, плюс на полдник вы съедаете 200 грамм свежей сливы. Така дієта допоможе не лише позбавитися зайвої ваги, а й покращити колір шкіри за умови дотримання такого режиму протягом 10-15 днів. Тож, шановні красуні, запам'ятовуйте рецепт здорового харчування. Але чи можна сливу всім? Противопоказания для употребления сливы – это заболевание желудочно-кишечного тракта с повышенной кислотообразующей функцией и также заболевание почек. І ми, звичайно, із задоволенням їмо його в сезон. А також заготовлюємо на зиму, усвідомлюючи те благо, яке ми несемо своїм близьким.